Міністерство внутрішніх справ розсекретило архівні документи щодо масової депортації жителів Заходу України у 1940-50-х роках, а також ешелонні списки громадян Івано-Франківської, Тернопільської та Львівської областей. Тепер за вказівкою розпорядники архівів мають надавати та оприлюднювати інформацію щодо репресивних органів. Їм заборонили записувати її до категорії службової. Це має допомогти історикам вивчати злочин радянської влади та інформувати населення про ці репресії. Обговоримо ми це питання з Володимиром В'ятровичем, народним депутатом України, істориком. Пане Володимире, вітаємо вас зі студії Києва. Слава Україні! Героям слава! Отже, питання виникає у нас таке. Чому тільки от зараз? Тому що дійсно знати правду надважливо. І ми розуміємо, зараз на нас навала ерефії відбувається. Якби ми знали це раніше, можливо, і цього б не сталося. Ми б вже знали, хто такий ворог. Знаєте, я з одного боку втішений, що Міністерство внутрішніх справ повідомляє населенню про те, які важливі історичні документи є, зокрема про політичні репресії в сховищі цього міністерства. Але, чесно кажучи, здивований цією новиною, зважаючи на те, що в 2015 році парламентом було ухвалено закон про відкриття архівів КГБ і інших структур, карально-репресивних структур Совєтського Союзу, який передбачає повну відкритість всіх документів, які стосуються 1917-1991 року діяльності цих структур, репресій, які були супроти українців. Тому жодних якихось додаткових дій, про які повідомляє зараз Міністерство внутрішніх справ, про якесь додаткове розсекречення не треба робити. Насправді всі ці документи відкриті вже від 2015 року. Замість того, щоб говорити про якісь додаткові зняття грифів секретності, мені здається, що Міністерство внутрішніх справ мало би краще подбати про те, щоб організувати простішу роботу з цими матеріалами в архівах цього міністерства. Більш того, законом знову таки передбачено передачу цих документів до архіву Інституту національної пам'яті. Знову таки, тут треба було б активнішої роботи Міністерства внутрішніх справ, спрямовано на підготовку до передачі цих документів. Тому я думаю, що, користуючись цим ефіром, хочу нагадати, що точно вже всі документи, які стосуються політичних репресій в Україні, абсолютно відкриті для будь-кого. Жодних обмежень щодо цих документів не може бути. І кожен українець, і не тільки українець, але і закордонний дослідник може працювати з цими документами в тих архівах, де вони зараз зберігаються. Жодних додаткових дій, якихось додаткових розсекречень, зняття грифів це не потребується з 2015 року. Угу. А чому у 15-му тоді? Чому до 15-го? Стільки років вже незалежності ми пройшли, могли б вже і раніше відкрити ці документи? Ну, насправді ми до цього підходили кількома спробами. Скажімо так, перша спроба відкриття архівів КГБ була з 2008 року, ще за президента Ющенка. Я тоді був головою, очолював архів Служби безпеки України. Власне, ми тоді вперше розпочали процес розсекречення, але, на жаль, політичні обставини, зміна політичних обставин, прихід до влади Януковича призвели до того, що відкотили, по суті, всю цю роботу з розсекречення. І тільки вже після перемоги Євромайдану ми мали можливість підготувати, я тоді був директором Інституту національної пам'яті, ми підготували відповідний законопроект, і, слава Богу, парламент підтримав його. Так от, у 2015 році ці зміни вже стали незворотніми. Зараз у нас діє закон, який дає повні можливості працювати з цими документами. І, до речі, згідно експертних опитувань, експертиз колег за кордону, українське архівне законодавство щодо доступу до документів КГБ є одним з найліберальніших серед посткомуністичних країн. Тому давайте користатися цим документами. Давайте кожен, хто шукає якусь долю своїх рідних, близьких, які були репресовані в сталінські часи, користатися цим законом, який насправді є для цього всі можливості. А от хто в уряді перешкоджав відкриттю, розсекреченню цих документів і чому? Питання. Я думаю, що перешкоди були, власне, пов'язані з тими людьми, які намагалися якимось чином втримати якісь совєтське уявлення про історію в українському суспільстві. Очевидно, що мова йде про російських політиків. Очевидно, що мова йде про комуністичну партію, яка до 2014 року була представлена в парламенті. І представниця цієї комуністичної партії, між іншим, була очолювала архівне відомство до 2014 року. Тобто це абсолютно не випадково. Саме ця партія намагалася контролювати
наше минуле. Очевидно, що тут маємо справу безпосередньо з впливами Росії. Тільки початок війни Росії з Україною дав можливість зрозуміти, наскільки важливий доступ до цієї інформації, врешті-решт почати відриватися від російських впливів в цій темі. І я думаю, що зараз от подальше розгортання російської агресії, воно робить ще більш актуальним питання створення архіву Інституту національної пам'яті, де би мали бути звезені в цивільну вже структуру, в цивільну будівлю, мали би бути звезені всі документи колишніх каральних органів Совєтського Союзу, де би могли працювати кожен бажаючий з ними. Чому важливо зараз зробити прозорими такі історичні факти, як репресії у ті роки, от саме зараз? Я думаю, що саме зараз вони важливі є з цієї точки зору, що дуже багато того, що сталося в минулому, можна пояснити, що відбувається зараз, можна пояснити через те, що сталося в минулому. Навіть ті ж репресії, депортації, на жаль, це не те, що залишилося тільки в нашій історії. На жаль, ми зараз свідками є того, що Росія повторює ті самі репресії на територіях, які вона окупує. На жаль, продовжуються розстріли цивільного населення, на жаль, продовжуються депортації, продовжуються ув'язнення на незаконні, позасудові різного роду репресії. Це те, що відбувалося протягом 20 століття. Я думаю, що якраз, на жаль, недостатнє знання багатьма українцями цієї страшної історії і зробило можливим російську агресію, і зробило можливим те, що для багатьох українців поведінка Росії в цій війні була несподіванкою. Хоча насправді це абсолютно типово для Росії поведінка, якою вона намагалася упокорити українців протягом всього 20 століття. Так, ми пам'ятаємо, що 23 лютого ніхто не вірив у повномасштабний наступ, який стався 24 зранку о 4-й годині. А от справді, чи часто українці взагалі звертаються у пошуках свого минулого, точніше, у пошуках минулого своїх родичів? Вже набагато частіше застало, особливо, власне, після ухвалення цього закону, кількість звернень дуже суттєво зросла. І це, знову-таки, не випадково, тому що мільйони українців стали жертвами політичних репресій протягом 20 століття. І дуже багато їхніх родичів не мали до недавна жодної інформації про долю цих людей. Зараз є всі можливості для того, щоб це дізнатися. І я дуже радий, що така велика кількість українців користується цим. І дякуємо вам, що дали змогу з вами обговорити це питання, знову ж таки, показати нашим громадянам, що вони прозоро можуть цю інформацію отримати, розархівовано все. Тож, будь ласка, ознайомлюйтеся, кого це цікавить, хто має намір дізнатися більше про минуле своїх родичів, звертайтеся. Володимир В'ятрович був з нами на зв'язку, народний депутат України, історик. От поговорили ми про важливе розсекречення даних.